У Києві підлітки танцювали з нацистською символікою поруч з ростовою лялькою пса-патрона. Відповідне відео з'явилось у мережі 20 грудня і вмить обурило громадськість. Як інформує Київська міська прокуратура у Фейсбук, у ході моніторингу медіапростору виявлено відеозапис, на якому група осіб, перебуваючи в одному із житлових районів Києва, демонструє флаг з нацистською символікою. Ці дії підлітки ще й фіксували на свої телефони. Відтак, правоохоронні органи нині вживають заходів, спрямованих на встановлення причетних осіб. Відомості внесено до ЄРДР. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 5 років або ж позбавленням волі на той самий строк з конфіскацією майна або без такої.